Десятий місяць року, а грошей вже майже немає. Комунальники нарікають на малу кількість коштів, які залишилися в їхньому розпорядженні. До прикладу, у Міськсвітла на експлуатацію мереж зовнішнього освітлення наразі є 50 тисяч гривень. У підприємстві кажуть, чимало робіт цього року вдалося зробити за допомогою спільного проекту з НЕВКО. Так, комунальники вже замінили майже 1000 світильників зі старими лампами розжарювання на сучасні енергозберігаючі. В планах на наступний рік реконструкція світлофорів. У Міськсвітлі для цього розробили спеціальну програму і сподіваються, що міськрада її ухвалить. Слідуюче питання, яке нам необхідно акцентувати в 16-20 роках, це і подальша співпраця з НЕВКО щодо реконструкції мереж зовнішнього освітлення. Ну, само собою, оновлення автоспецтехніки. І теж необхідно акцентувати увагу, що необхідно виділяти кошти на експлуатацію мереж зовнішнього освітлення та світлофорів еквівалентно до реально необхідних потреб. У нас чомусь це виходить на рівні 60-70%. Недостатньою кількістю грошей до кінця року занепокоєні і в тролейбусному депо. Мовляв, через відсутність коштів не можуть закупити деякі деталі до рухомого складу, аби підготувати його до зими. В електроавтотрансі також сподіваються, що депутати нарешті таки переглянуть бюджет за підсумками 9 місяців і додадуть необхідні гроші. Рухомий склад мерзне для того, щоб мати більшу кількість рухомого складу в резерві, тому що просилось би, якби була можливість при перегляді бюджетних асигнувань дати нам все-таки кошти для того, щоб ми цей коефіцієнт технічної готовності підняли до десь 90%. А от коли саме до Івано-Франківська прибудуть наступні нові тролейбуси, в депо наразі сказати не можуть. Все залежить від чехів. Якщо вони отримують від ЄС новий транспорт, то зможуть списати старий і продати його нашим комунальникам. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.